Остров вільний, я русский воєнний корабль. Цією фразою все починалось. Але чим закінчилось? Потужний вибух, пожежа та потоплення. Она утонула. Хочется не плакать, а реветь хочется. Сьогодні минає рівно рік з дня потоплення могутнього крейсера «Москва». Тож давайте пригадаємо, як непотопна міць Росії пробила дно Чорного моря. Тисніть вподобайку за кожну тріщину на сліді корабля та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски та етери на Online.ua. Давайте спочатку пригадаємо історію цього флагману. Ракетний крейсер був відомий як головний корабель радянського проекту «Атлант». З моменту відбуксування крейсеру у 99-му році до Севастополя вона стала головним козирем Путіна та брала активну участь у більшості військових конфліктах. Наприклад, у серпні 2008 року крейсер дійшов до берегів Грузії під час нападу Росії на цю країну і був залучений під час операції по знищенню грузинського флоту. В лютому-березні 2014 року Москва була залучена до російської операції з захоплення Криму. Зокрема, крейсер блокував вихід кораблів українського флоту із бухти Донузлав біля Севастополя. У 15-16 роках крейсер брав участь у російській військовій операції в Сирії. Цей бойовий корабель Чорноморського флоту Росії забезпечував бойову стійкість, протиповітряну оборону і вогневу підтримку десанту. Штатна чисельність особового складу на крейсері «Москва» за деякими даними перевищувала 424 особи. У цьому багатоносії акцент робився саме на потужних системах ППО, яку забезпечував зенітний ракетний комплекс С-300Ф «Форт», озброєний 64 ракетами, зарядженими у 8 барабанів, з діяльністю поразки цілей до 75 кілометрів. Він мав ефективно захищати Москву від будь-яких літаків, навіть перспективних вертольотів, крилатих ракет, керованих авіабомб і навіть безпілотників. Однак вся міць і слава Великої Червоної Зірки невдовзі згасла. Всім відома фраза «русський воєнний корабль» і не менш відомий маршрут стало буквально одним із ключових подій у нинішній війні проти Другої армії світу. За великим рахунком, однією фразою захисник острова Зміїний Роман Грибов не тільки спророкував майбутнє корабля, а й помножив на нуль всю дуту військово-морську міць РФ, яку при штурмі Зміїного уособлював ракетний крейсер «Москва» та патрульний корвет Василій Биков. Ці кораблі рознесли позиції наших захисників на острові Зміїний за допомогою бортової артилерії. Але це був перший і останній випадок, коли росіяни зуміли свій ракетний крейсер використати як артилерійський корабель. Перші повідомлення про можливе ураження флагману Чорноморського флоту РФ почали з'являтись ввечері 13 квітня. Про це повідомляли деякі волонтери і військові експерти. Ракетний крейсер «Москва», який було вчора підбито нашими ракетами, дограє у Чорному морі. У Міністерстві ж оборони Росії до останнього ігнорували цю інформацію. Однак вже 14 квітня Кремль щодо ситуації з Москвою підтвердив лише факт пожежі та повідомив про екстрене відбуксування його до Криму. Важное заявление Министерства обороны Российской Федерации о судьбе крейсера «Москва», на котором случился пожар. Речь про флагман Чорноморського флоту Росії. Де був крейсер «Москва» протягом усього четверга і що з ним відбувалося, довго не було відомо. Але що 10 квітня він стояв на якорі в Севастополі із зафарбованим бортовим номером і назвою, повідомляли українські ЗМІ. Як виявилось пізніше, це була не аномальна пожежа і не здетонування запасів. Збройні сили України уразили російський крейсер «Москва» ракетою «Нептун». Але насправді вражає історія ураження. 13 квітня близько 16 годин дня оператор комплексу «Нептун» отримав дуже несподівані дані на радарах. Його звичайний радар показував, що десь за 120 кілометрів від берега стоїть велика ціль. Подібного розміру об'єкт в цьому секторі Чорного моря міг би бути тільки один – крейсер «Москва». 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Але як звичайний радар міг показувати загоризонтну ціль на такій відстані? Як переконують не під запис українські ракетники, на сторону захисників стала
сама природа. Офіційно про потоплення крейсеру Міноборони РФ повідомило лише ввечері 14 числа. Протягом всієї доби генералітет скривав від диктатора втрату його найулюбленішої іграшки. 18 квітня в анексованому Росією Севастополі відбулася церемонія прощання з крейсером «Москва». На фотографіях із церемонії було видно на одному із жалобних вінків стрічку з написом «Кораблю та морякам». Але при цьому в Міно РФ не раз заявляли, що екіпаж крейсера, що затонув, був евакуйований, не уточнюючи, скільки людей на ньому знаходилося. Навіть провели псевдозустріч з вцілілими моряками. Народу объявили, что все замечательно, экипаж эвакуирован. Для чего, спрашивается? Зачем так обманывать народ? Як би там не було, після потоплення крейсеру інтернетом почали ширитись дуже цікаві факти та символи. Наприклад, багато користувачів почали постити фото Титаніку, що символізує Росію, та айсберг, що символічно зображає Україну. Примітно те, що і крейсер «Москва», і «Титанік» потонули в один день – 14 квітня. Дивує і співпадіння у вартості кораблів. Їхня вартість має одинакові цифри. «Титанік» – $7 мільйонів, а «Москва» – $750 мільйонів. Також і лайнер, і крейсер «Москва» вважали непотопними у світі. Окрім того, і ракета «Нептун» має досить цікаву назву. Їх вони отримали на честь грецького бога моря Нептуна з його головною зброєю – тризубом. Після інформації про потоплення крейсеру в мережі продемонстрували пророчі кадри з радянського мультфільму «Скарби моря», де діти на підводному човні «Нептун» знайшли затонулий корабель із літерою «Z». А після набору популярності саме цього мультфільму його почали масово видаляти з інфопростору. Все ясно. Фашистский эсминец. Откуда ты знаешь? Читал. Фашистские эсминцы обозначались буквой Z. Загалом потоплення російської легенди – це не просто найсильніший ляпас російським військовим та Путіну, це показник того факту, що безпосередньо в боях Україна перемагає скрізь – на землі, у повітрі та ще й на морі. Моральний ефект від цієї перемоги складно недооцінити. Він дуже сильний, починаючи від символізму назви корабля і закінчуючи обставинами, за яких країна з флотом у 3,5 катери раптово втратила флагманський корабель першого класу. А як ви раділи цій новині? Напишіть про це нам у коментарях. Підтримати нас можна донатами за посиланням під цим відео, аби ми й надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не пропускайте нові випуски та етери на Online.ua. Усім мирного неба!